Всім привіт, це Ора. В нас сьогодні знову тема серіалів. Я знаю, що останнім часом я багато говорю власне про кіно і серіали, але я подумала, що це навіть позитивний момент, тому що наближається осінь, і буде чим зайнятися власне осінніми вечорами і зимовими також. Одним словом, сьогодні ми поговоримо про серіали, в яких є надзвичайно шикарні костюми, і які можна дивитися як мінімум. Тільки для цього. І ми вже починаємо, тому що серіали справді дуже круті, я хочу ними з вами поділитися. І перший серіал, про який я просто не могла не згадати в цьому списку, це, звичайно, що серіал «Ферзевий гамбіт» або «Хід королеви», залежить від перекладу. І цей серіал просто настільки багатий на шикарні костюми, і навіть не лише на ось ті шикарні суконки, в яких головна героїня Бет Гармон ходить, і в яких там появляються в такі більш вже свої дорослі моменти, але й у ці такі звичайні речі, звичайний одяг, в яких ходять герої, власне, ідеально вписується в цей час, і вони відображають цей період історичний, хоча це, звичайно, що екранізація книжки, яка не була заснована на реальних подіях, але все рівно цей час, який показується в серіалі, він просто ідеально відображається в речах героїв, і навіть не лише в речах головних героїв, але і таких доглядних, і третьорядних, і так далі, і так далі. І дуже класно підібраний одяг, дуже добре показує героїв, їхні якісь переживання. І справді одягом можна передати дуже багато почуттів і якихось несказаних моментів. І дуже круто, власне, в цьому серіалі поєднуються ці всі елементи. Тому я рекомендую при перегляді цього серіалу звертати увагу не лише на оці шикарні суконки тих часів, але також і такий звичайний кежуал одяг, в який ходять герої, що вони ним показують, точніше, що костюмери намагалися показати цими костюмами цих героїв. Одним словом, ви мене зрозуміли, я рекомендую цей серіал в принципі подивитись, бо він надзвичайно крутий, але також звертати увагу на такі речі, як одяг. Наступний серіал, про який я вам хочу розповісти, насправді я його не бачила, і я морально готуюсь до того, щоб його подивитися. Це серіал, який називається «Сестра Гретчет». Я не велика фанатка таких страшних серіалів, фільмів і так далі. Мені страшно їх дивитися, я потім не можу спати. І тому я ще морально готуюсь до того, щоб його подивитися, але я бачила дуже багато оглядів, дуже багато різних трейлерів і нарізок. І тому я можу сказати, що костюми там надзвичайно круті. Взагалі, цей серіал він є досить такий контроверсійний, тому що там сам сюжет він є такий похмурий, такий холодний, такий дуже страшний, особисто для мене. Але власне, кольористика, костюми, якісь елементи зйомок, вони були зроблені кольорових тонах, таких дуже яскравих тонах. І головна героїня дуже часто носить такі яскраві речі, яскраві костюми. І це надзвичайно контрастує власне з темою серіалу. Тому він став таким цікавим для глядача. В цьому серіалі, так само як і в попередньому, я рекомендую звертати увагу на деталі, тому що навіть в банально якомусь трейлері можна помітити дуже багато цікавих речей, які є показані в дрібницях, але вони настільки ідеально вписуються в атмосферу, вони настільки чітко відображають те, що хотів сказати автор, що просто неможливо відірвати свого погляду. Пізніше, вже як помітиш ці речі, то ти вже розумієш, для чого вони там є і що вони кажуть собою. Тому я рекомендую звертати увагу, звичайно, що і на одяг, на костюми, але також і взагалі на сценографію, на зйомку, на операторську роботу, на гру акторів і так далі. Рекомендую цей серіал, хоча я сама його не бачила, але я подивлюся і скажу вам свою думку вже таку особисту дуже після перегляду. Наступний серіал я насправді не дуже рекомендую до перегляду, але я рекомендую його до перегляду, якщо дивитися суто через власне моду, через костюми, через якийсь стиль. Тому що це серіал, який називається «Емілі в Парижі», і я вже, по-моєму, не один раз в своїх відео говорила про те, що він мені не сподобався. Я вважаю його стереотипним, я вважаю його неправдивим. Але костюми там справді варті уваги через те, що вони дуже чітко показують сучасну моду. Класно, власне, вписуються
вписують в сучасний світ і показують, на чому полягає сучасна мода. І, в принципі, це не дивно, тому що я думаю, що всі любителі моди, серіалів і серіалів про моду знають серіал «Секс в великому місті». І, власне, там жінка, яка називається Патрісія Філд, відповідала за костюми також і в цьому серіалі «Емілі в Парижі». Тому не дивно, що костюмова сторона цього серіалу справді запала в душу багатьом, і про неї говорили в кращому ключі більше людей, ніж про саму суть серіалу і про те, що він собою транслює. Наступний серіал, про який я також не могла не згадати, попри те, що я особисто його не дивилась так повністю від початку до кінця, але мабуть, всі в моєму віці бачили хоч одну серію з цього серіалу, тому що точно по телевізору в той чи інший момент його десь крутили. Це, звичайно, що серіал, який називається «Величне століття», про Роксолану, про Хурем Султан. І там костюми, ну, просто неймовірні. Насправді, якщо почати дивитися цей серіал не з точки зору суті, історії і якихось там перипетій, які в ньому відбуваються, а просто дивитися, власне, на костюми, то можна помітити, наскільки вони були гарно зроблені, наскільки детально вони були зроблені. Насправді, я читала, що в цьому серіалі за одну серію один герой міг змінити 4 рази свій костюм, тому що просто за одну серію герої виступали в насправді великій кількості костюмів. І, можливо, глядач не з першого разу це розуміє, але якщо просто передивитися принаймні якісь елементи серіалу, то можна дуже чітко це помітити. Крім того, продюсери цього серіалу не купляли костюмів, вони їх шили, вони їх робили спеціально під цей серіал. І я також читала, що для цього серіалу було створено кілька тисяч костюмів для героїв, і це насправді дуже багато, тому що навіть в таких найдовших серіалах, де дуже багато костюмів, де дуже модні оці всі елементи в речах, дуже рідко буває, щоб аж так багато костюмів шилося, робилося, і тим більше, щоб, власне, їх шилося на замовлення. Дуже часто, якщо є така велика кількість костюмів, то вони купляються, вони доповнюються, вони перешиваються, але вони не шиються всі від початку до кінця окремо. Ще цікавий факт, що для кожного героя в кожному сезоні шили по мінімум 50 різних костюмів, також проєктували і шили окремо взуття для героїв. І марки, які використовувалися в цьому серіалі, це були як і Валентіно, так і Крістіан Діор, так і Дольче і Габбана, тобто не просто якісь там незнані марки, але і такі дуже відомі, також брали участь в цьому серіалі, що дуже цікаво, тому що тепер можна трошки інакше подивитися на цей серіал. І взагалі, з того, що я читала, то акторам було дуже важко привикнути до цих костюмів, бо вони були надзвичайно важкі, і в них було надзвичайно важко рухатися, тому що вони були дуже багаті. Так що зверніть увагу наступного разу, як будете або дивитися цей серіал, або просто десь помітити якусь серію по телевізору, зверніть увагу на костюми. Після таких дуже багатих костюмів ми зараз перейдемо до не менш гарних і цікавих костюмів, але до більш наших таких життєвих, нормальних, кажуальових костюмів на щодень. Є один серіал, який називається «Меломанка», і він насправді дуже крутий. Я якось іншим разом вам про нього розкажу більше, але цього разу я хотіла згадати про нього для того, щоб розповісти власне про костюми в цьому серіалі. Тому що, попри те, що цей серіал він є дуже таким сучасним, таким легким, костюми там теж дуже сильно говорять замість героїв про їхні якісь емоції, почуття, думки, то, власне, на них потрібно звертати увагу, тому що, попри те, що всі костюми там є такими більш вінтажними, більш такими якимись особливими, стилі не є якоюсь вищою модою, але поєднання одягу, поєднання стилів, поєднання таких старих, власне, вінтажних речей з новими якимись речами, такими більш сучасними, більш модними зараз. Дуже круте. Я думаю, що цим серіалом варто надихатися, власне, в створенні нового гардеробу свого або в впровадження в свій гардероб, власне, таких вінтажних речей. Якщо це важко зробити особисто, тому що я знаю, що це буває дуже важко, то можна подивитися цей серіал і помітити, наскільки там це все робиться
класно, практично ідеально, і надихнутися трошки цим серіалом. Взагалі, щоб заохотити трошки вас дивитися цей серіал, то головну роль там грає Зої Кравіц. А взагалі цікавий факт, що в цьому серіалі Зої Кравіц навіть деякий свій одяг принесла на знімальну площадку і використовувала у своїй героїні. Тобто, насправді, цей стиль такий головної героїні. Він створювався по ходу, і він є надзвичайно автентичним. І сама Зої Кравіц внесла в нього дуже багато власне свого стилю. Ще один серіал, якого я ще не бачила, але планую подивитися, коли закінчу зараз ті серіали, які я дивлюся. Серіал, який називається «Голівуд». І що в ньому класне, так це дійсно костюми. Серіал розповідає про життя Голівуду в 40-х роках, власне тоді. Коли починалась оця вся така найвідоміша тусовка голівудська, коли почали зароджувати зірки, про яких ми зараз навіть говоримо. І ось, власне, там, в цьому серіалі, надзвичайно гарно показується цей час, показуються ці 40-ві роки, і як цей стиль просто розвивався, як він змінювався, як герої впроваджували його в якісь свої смаки. Дуже цікаво подивитися, власне, такі історичні елементи в цьому серіалі, тому що, попри те, що це не було так давно, все одно є дуже багато фактів, є дуже багато елементів, про які ми не знаємо. І в цьому серіалі, власне, стиль, одяг, костюми дуже гарно показують цей час. І якщо ви любите серіали, власне, такі про 20 століття, про стиль, про кіно, про Голівуд, то я рекомендую подивитись, хоча я сама ще його не бачила, але відгуки, які читала, завжди були позитивними. Тому щось це має означати. Наступний серіал також історичний, також про 20 століття, це серіал «Корона». Взагалі, це надзвичайно крутий серіал, якщо розглядати його з точки зору якихось історичних подій, але це не є серіал, який базується на фактах про королівську сім'ю. Я про це завжди намагаюся нагадувати, тому що справді там деякі речі можуть бути перебільшені, деякі можуть бути недоговорені, про це завжди треба пам'ятати. Королівська сім'я не давала згоди на цей серіал, тому варто просто розуміти про те, що деякі речі там можуть бути або не зовсім правдивими, або трошки перебільшеними, або недосказаними. Тому про це ми пам'ятаємо. Але якщо стосується костюмів, то цей серіал, мабуть, не має собі рівних, тому що кожен костюм був настільки ідеально відтворений, якщо ми дивимося на фотографії, наприклад, шлюбу королеви Єлизавети ІІ і фотографії з цього серіалу, або просто дивимося сам серіал, ми просто бачимо, наскільки ці два костюми є між собою подібними, наскільки вони практично що ідентичні. І там кожен костюм, власне, відтворювався на базі реальних костюмів. Вони малювали, вони відтворювали, навіть матеріали часто пробували використовувати ті самі, хоча, звичайно, що це практично нереально в сучасних умовах, але просто неймовірні костюми, там і робота, яку зробили костюмери, просто шикарна. І я рекомендую подивитися цей серіал. Я його бачила, я знаю, наскільки він крутий, але пропоную також звертати увагу на самі костюми. Тому що, мабуть, немає більше такого серіалу, який би настільки детально, настільки делікатно і настільки правдиво розповів історію, як мінімум, вбрань, костюмів, одягу того часу королівської родини. Раз ми вже в 20 столітті в Англії, то я також не можу не зачепити серіал, який називається «Аббатство Даунтон». Я обожнюю цей серіал, він надзвичайно крутий, він має в собі багато елементів, і також можна дивитись його з точки зору історичних якихось елементів, тому що там багато таких подій зачіпається. Але потрібно також звертати не меншу увагу на його костюми, на костюми в цьому серіалі, тому що вони були надзвичайно деталізовані, створені шикарно, якраз і в історичній цілій цій епосі. І так, що дійсно дивимося ми на неї зараз і розуміємо, що це костюми того часу, з того часу. Хоч, звичайно, що вони були роблені зараз для цього серіалу. Надзвичайно круто бачити, як розвивалася в той час мода, як мінялася мода, наскільки жінки і жіноча мода
відрізнялася з року на рік, і це все внесло, звичайно, що свою якусь частинку в наш сучасний стиль, навіть не якусь свою частинку, а в принципі сформувало наш сучасний стиль, тому що це була реальна мода реальних тих часів, реальні історичні події, які дійшли до того, що ми маємо зараз. І, чесно кажучи, з тою всією модою на вінтаж і на ретро-речі, які є зараз, можна також надихатися цим серіалом і дивитися, і розуміти, що можна внести в свій гардероб, як можна це поєднувати, як цього поєднувати не хочеться, якось надихатись і так далі. Тому я рекомендую дивитися цей серіал не просто тому, що він сам по собі крутий, а тому, що там також круті костюми. Ще серіал, про який я просто не могла згадати в цьому списку, про який я вже згадувала настільки багато, що думала, що можливо про нього сьогодні не говорити, що вас не мучити, це серіал «Бріджертони». І це серіал, який захоплює своїм одягом, своїм стилем, своїми костюмами настільки сильно, що в якийсь момент ти розумієш, ти перестаєш слідкувати за сюжетом, а слідкуєш лише за костюмами, за їхніми змінами, за тим, як вони поєднуються між собою, за тим, як вони взагалі виглядають в кадрі, за їхніми тканинами, за їхнім таким яскравим насиченим кольором. І це все настільки вражає, що я знаю відгуки про цей серіал від людей, які зазвичай не звертають увагу на, наприклад, костюми, то в цьому серіалі вони не могли не звертати на це уваги, і вони просто захоплені були від цього серіалу, власне, через костюми. І я також в захопленні цих костюмів, вони були надзвичайно нетипові, екстравагантні, не в плані якихось від'їханих взагалі костюмів, але в плані такого, що зазвичай ми, коли дивимося серіали чи фільми про якісь старші періоди, то там немає настільки багато яскравих вбрань, щоб всі було настільки пишні, шикарні, кольорові, щоб їх було так багато. А тут ми маємо просто весь серіал такий, і ще кольористика серіалу навіть доповнює ці всі костюми. Так що, якщо ви хочете насолодитися, власне, кольором, тканинами, якимись додатковими елементами в одязі, в костюмах, то я рекомендую подивитися цей серіал, тому що, власне, в ньому можна це все помітити, в ньому можна це все знайти. І взагалі я рекомендую цей серіал, якщо його дивитись, власне, з точки зору костюмів і сценографії. Там надзвичайно шикарно попрацювали костюмери і сценографи над оформленням цілого серіалу, і кольористика там надзвичайно крута. Так що дивіться, якщо ви ще не бачили. Наступний серіал, про який я вже також неодноразово згадувала в своїх відео, який мене вразив і вразив всіх, кого я знаю, це, звичайно, що «Молодий папа» і «Новий папа». Це два сезони одного серіалу. Надзвичайно крутий серіал сам по собі, і надзвичайно круті костюми, і взагалі робота костюмерів. Тому що там ідеально показані характери героїв через їхні костюми, через те, як вони вдягаються, як вони поводяться з цими речима, як вони їх носять, як вони будують цих героїв. Дуже підкреслюють героїв, підкреслюють їхній характер. І герої, вони ніби доповнюють один одного. Герой-костюм і костюм-героя. І це дуже круто. І дуже рідко буває, щоб дійсно настільки мінімалістичні костюми настільки гарно вписувались в життєву лінію, в характер героя, в його спосіб дивитися на світ. І це надзвичайно захоплює, що справді костюми там мінімальні. Це серіал про пап, про дуже релігійних людей. Такі мінімалістичні, лаконічні костюми надзвичайно круто підкреслює їхню суть. І так, в нас легка зміна часова кадру і світла, тому що в мене розрядився фотоапарат, хоча це було дуже непередбачено, тому що там було три поділки, але неважно, ми вже продовжуємо. Так от, в цьому серіалі, в обох сезонах, «Молодий папа» і «Новий папа», я рекомендую звертати увагу на взуття героїв, тому що, як би це не було дивно, але у взутті героїв також є свої елементи, свої деталі, які їх дуже гарно і нетипово характеризують. Тому, як будете передивлятися серіал або дивитися спочатку, то звертайте увагу на такі елементи, тому що дійсно вони собою щось
додатково розповідають. І, до речі, таки на взуті героїв там теж були деякі акценти, що було це дивно дивити серіал про папу і де акценти, власне, на ногах, на взуті. Але це також додало якогось свого шарму цьому серіалу. І ми переходимо зараз до останнього серіалу на сьогодні. І це серіал, про який вам вже також не раз розповідала. Серіал, який називається «Іноземка». Там є свої містичні елементи в цьому серіалі, але дуже круто там показано, власне, оцей перехід часовий. Там події відбуваються в різних проміжках часу, в різних навіть століттях. І цікаво подивитися, як ці костюми між собою поєднані, як мода змінювалася впродовж одного століття, впродовж 10 років, впродовж там 20 років. Надзвичайно цікаво показані, власне, деталі костюмів, мода, її зміни. І, до речі, можна також прослідкувати, як мода не просто змінювалась, а що залишалося в моді, що переходило, що, наприклад, в нашому сучасному 21 столітті прийшло до нас, власне, з моди 3 століть назад. Вже не кажучи, що, в принципі, цікаво подивитися на моду 18 століття і в 3 різних світових точках. Там є і Шотландія, і Франція, і Америка. І це, ну, надзвичайно цікаво, це надзвичайно інтригуюче. І можна не просто побачити моду, а й зрозуміти більше про культуру цих країн, цих територій того часу. Дуже цікаво, я, в принципі, рекомендую цей серіал, я його дуже люблю, він мені, звичайно, подобається, але я також рекомендую звертати увагу також на костюми, на деталі якісь, на елементи, на ті елементи, які прийшли до нас з аж того століття і того часу, які зараз є, наприклад, популярними. Я рекомендую також звертати на такі елементи увагу. І це все на сьогодні. Насправді, я мусила вибирати з серіалів про моду, або де просто класно показані якісь стилі. І я зупинилася на цих в першу чергу. Але, можливо, якщо вам сподобається така тема, я буду далі продовжувати розповідати про такі серіали, а можливо і фільми. Якщо вам цікаво, то обов'язково напишіть мені в коментарях. І я надіюсь, що вам сподобалось це відео. І я надіюсь, що ви мені поставите лайк за це відео. Мені буде дуже приємно. І якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. Я буду старатися зараз випускати більше відео якихось цікавих, різноманітних на різні теми. Так що дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.